Вітаю вас, шановні друзі. Що ж, до вашої уваги представляємо черговий поєдинок. Між собою зустрічаються дві команди – «Фієста» та колектив «Нептун». Достатньо цікавий поєдинок нас очікує. Друзі, давайте зараз знайомитися з стартовими складами двох команд. «Фієста» сьогодні проводить зустріч в такому стартовому складі. Божко Сергій під номером 11, 19 Гайденко Богдан, 4 Годунов Руслан, 14 Каширець Павло, 15 Косун Єгор, 9 Кравченко Богдан. Маньковський Антон. Восьмий номер. Десятий. Нагорний Дмитро. Одинадцятий. Нелідов, даруйте, Кирило. Шостий. Остренко Іван. Ревін Микита. Фуа Дмитро. І другий. Яцько Владислав. Перший. Сивко. Зараз переходимо до стартової заявки колективу «Нептун». 18-й – Ізотов Ярослав, 10-й – Бондаренко Євген, 25-й – Василик Сергій, 22-й – Данько Назар, 8-й – Довгалюк Юрій, 33-й – Зайченко Дмитро, 2-й – Канавін Олександр, 1-й – Колесніченко Денис, 6-й – Красний Віталій, 21-й – Левенець Анатолій, 31-й, Маленчук Юрій, 3-й, Михайлов Сергій, 3-й, 30-й, даруйте, Півень Назар, 5-й, Пастушенко Назар, 7-й, Пономаренко Дмитро, 15-й, Рижук Дмитро, 9-й, Римбалович Валентин, 11-й, Гілин, 4-й, Халімовський. Все, зараз повертаємося до нашого поєдинку. Тим часом бачимо, що Нептун заробляє вкидання біля воріт суперників, вкидає недалеко. Нептун, бачимо, там арбітр фіксує порушення правила і буде стандарт у виконанні Нептуна. На підступах до штрафного майданчика суперників можна спробувати подати вперед. Подача до штрафного майданчика виконується. Там удар відбувається, м'яч прилітає вище воріт. Але бачимо, що потрібно повторити. Котовий, але тепер вже з протилежного флангу буде розіграно стандарт. Нептун продовжує шукати ключик до воріт колективу «Фієста». На лівому фланзі обіграє опонента, зараз простріл футболіст Нептуна, але при цьому «Фієста» відбивається і зараз розбігається. Дуже швидку атаку, бачимо, простріл достатньо небезпечний, простріл виконується. Зараз Нептун перехоплює. Сумбур, бачимо, і втрата відбувається, «Фієста» відбирає м'яч суперників, володіє м'ячем, контролює м'яч, назад, відігрується середньою передачею м'яч, при цьому зміщення до центру, тут невдала передача, перехоплена і дуже швидка контратака від гравців Нептуна. Нептун достатньо непогано статистику демонструє, команда знаходиться дійсно вверху
турнірної таблиці, тому тут потрібно взагалі грати фієсті обережніше. Дійсно, ми будемо бачити сьогодні дуже швидкі контрвипади. Є ряд футболістів у фієсти, які можуть розбитися в атаку, тому Нептуну не слід захоплюватися атакувальними діями, слід відразу при втраті фактично повертатися до свого штрафного майданчика, щоб ліквідувати загрозу, якщо така буде виникати. Тому і це потрібно дуже швидко робити. Підхоплення захисниками відразу, там голкіпер намагався вибити м'яч, але високо піднімається нападник і просто блокує вибивання, м'яч покидає межі поля. Цього разу голкіпер з власними партнерами розіграє м'яч, що знаходиться поблизу, але недалеко фієста відбивається, там Нептун відразу на половині суперників м'яч відбирає, лімфлангом зараз відбувається атака, дуже небезпечна атака, і до речі, що цікаво, бачимо, опиняється на газоні, там гравець Нептуна, і арбітер призначає пенальті, Шанс для Нептуна вперше в сьогоднішньому поєдинку вийти вперед. І давайте дивитися за епізодом. Удар і голкіпер рятує. Чудово грає вранці воріт голкіпер Фієсти. А саме Божко Сергій в рамці воріт стоїть. І цього разу Котовий змушений просто перевести м'яч на Котовий. Вдається все-таки виграти в дуель нападника. Ні, перебивати навіть будуть. Арбітер просить перебити. Ні. Все-таки буде перегляд відеоповтору. І бачимо, арбітер переглядав відеоповтор на рахунок дій голкіпера Фієсти, що той вийшов зарано з воріт до свистка арбітра. І зараз буде перебивання в цій ситуації. Чи зможе зараз голкіпер все-таки Фієсти і в другий раз спробувати врятувати свою команду. Ще одне виконання пенальті ми будемо бачити. Удар, і в цьому епізоді Нептун відзначається. Реалізовує момент.
бачимо, визначається у нас Бондаренко Євген, гравець з 50-м номером. І Нептун зараз виходить вперше в сьогоднішньому поєдинку вперед. Єсті потрібно зараз трішечки додати активності і спробувати все-таки поміняти ситуацію на футбольному полі. Так, Нептун активно розпочинав свій поєдинок, як і завжди, як і в всіх поєдинках, але Фієста також мала свої нагоди, а саме був епізод, в якому Фієста намагалася через фланги вибігти дуже швидку атаку і спробувати все-таки створити момент біля воріт суперників. 1-0, тому перший тайм. Ще досить ігрового часу, можна спробувати якось і вплинути на хід поєдинку. Зараз поки бачимо, Нептун продовжує володіти м'ячем. Так, команда буде грати першим номером, команда грає достатньо цікавий атакувальний футбол і дійсно багато моментів біля воріт суперників виникає і достатньо багато голів забивають. Суперникам, тому про це слід пам'ятати Фієсті. Фієста зараз на контрвипадах буде намагатися дуже швидко організовувати перехід з оборони в атаку. І дійсно потрібно їх дуже швидко робити. Ось так зараз, наприклад, через центр намагається пройти. Чудова комбінація могла пройти, але на підступах до штрафного майданчика суперників Нептун м'яч відбирає. Довгою передачу відразу намагається знайти попереду партнера. При цьому голкіпер м'яч до рук забирає і через власних захисників розпочинає розвиток своєї атаки. Захисники змушені просто в один дотик вибити м'яч за межі поля. І вкидання фактично ближче до центру Нептун буде виконувати. І бачимо, ця атака Нептуна не принесла нічого для команди. І голкіпер Фієсте розіграє м'яч з партнерами. Фієста знаходиться на четвертій позиції, а Нептун на другій. Так що бачимо, що достатньо цікавий поєдинок нас очікує. 1-0, Нептун дійсно зараз поки що веде в рахунку за рахунок 11-метрового, який вдалося реалізувати з другої спроби, тому що в першій спробі там голкіпер покинув лінію воріт зарано, на думку арбітра поєдинку, і після перегляду відео повтора все-таки арбітр в цьому особисто переконався. Штрафний Фієста заробляє. Якщо брати довга передача вперед, потрібно чіплятися за м'яч Фієсті. Але не вдалося це зробити. Нептун на перехопленні грає вдало. По центру намагається збудувати позиційну атаку. Довга передача вперед. Захисники перші на м'ячі. М'яч вибивається. Покидає м'яч в межі поля. Фієста заробляє вкидання. Дуже швидко його виконує. Задовго приймає рішення саме футболіст Фієсте, що робити з м'ячем, і тут суперники чатують, суперники відбирають, і навіть вдалося збудувати достатньо непогану, достатньо небезпечну атаку біля воріт Фієсте для Нептуна. Нептун аут заробляє, продовжується володіння м'ячем, контроль біля штрафного майданчика суперників для Нептуна, і дійсно удар по воротах, але вище воріт цього разу м'яч прилітає. Бачимо, зараз Фієста тримає м'яч на своїй половині. Переходить в центр поля.
Правий фланг активний. Намагається обіграти свого опонента. Нелідов крило. І Нелідов заробляє вкидання для своєї команди. Нагорний Дмитров вкидання виконує. Далеко вперед, до штрафного майданчика, м'яч спрямовано. Але захисники перші на м'ячі грають, чудово розігрують м'яч. Там відразу активно. Атакують ворота суперників, але і ця атака, бачимо, не вдається. Тому що саме суперники будуть вкидання виконувати. Фієста. Вкидання виконує. Там боротьба триває. Позиційна. І ще один аут. Нептун, що цікаво, 9 ігор зіграв, 8 перемог, одна нічия, та жодної поразки в своїм активі немає, 25 залікових балів, а в свою чергу Фієста 10 ігор, 6 перемог, одна нічия та 3 поразки в своєму активі, 19 очків, тому Фієсті потрібні очки, щоб трішечки спробувати приблизитись до Northern Athletic, які займають третю позицію і є сусідами цієї команди. Про це слід пам'ятати, Фієста це тримає в голові. От цікаво, чи зможе Фієста все-таки зрівняти рахунок. Дуже важливо для Фієсти рахунок зіграти, зрівняти, даруйте, в першому таймі. Моментів біля воріт суперників не так багато є. Хоча намагається дуже швидко вибігати з оборони чи з рахунок середніх передач. Але якщо передача являється неточною, там захисники перші на м'ячі. Нептун такі м'ячі перехоплює і відразу дуже потужно відповідає. Тому про це слід також пам'ятати і не давати вільних зон. Достатньо технічні виконавці в Нептуна. І бачимо, заробляє штрафний Фієста на половині суперників. Непоганий штрафний, можна спробувати подати. І знайти когось з партнерів попереду. Подача відбувається, але вкрай невдала. Вище воріт м'яч прилітає в цьому епізоді. М'яч покидає межі поля, і це можливість для голкіпера команди Нептун вибити м'яч подалі, а саме Колісніченко Денис це і робить. Так що, друзі, дійсно тут потрібно на це зважати. Поки що Фієста тримає м'яч, передача довго вперед, але нікого з партнерів там немає. М'яч покидає межі поля Нептун на своїй половині, аут буде розігрувати. Вперед виконується вкидання, бачимо, не зміг партнер там прийняти м'яч. Так, торкнувся до м'яча, але при цьому саме від футболіста Нептуна м'яч покидає межі поля. Боротьба в центрі, Фієста зачіплюється за м'яч, є можливість спробувати втекти до воріт суперників, там голкіпер перший в своєму штрафному майданчику м'яч забирає. І лівий фланг задіює активно. Чудовий прохід сольний від гравця Нептуна, падіння, подача навіть відбувається. Скидка, удар і вище воріт м'яч пролітає. В цій ситуації не влучає створ воріт нападник. І
Щастить зараз Фієсті. Щастить зараз Фієсті. Потрібно обережніше грати в таких ситуаціях. Що цікаво, якщо взяти ігри саме колективу, двох команд. Фієста, до речі, 22 жовтня в неділю в 11:00 зустрічалася з колективом Old Boys і здобули дуже впевнену розгромну перемогу з рахунком 5-1. В тій грі за Фієсту відзначалися такі гравці, як Дмитро Фуга. До речі, на 32-й хвилині, на 38-й Яцько Владислав, Антон Маніковський на 39-й та Дмитро Фуа на 70-й. Тому бачимо, що і Кирило Нелідов на 79-й фактично. При кінці поєдинку Нелідов відзначився. І таким чином впевнену перемогу. Фуга Дмитро відзначився в тому поєдинку дублем. Прекрасно бачимо дійсно. Реалізацію продемонстрували гравці Фієсти, прекрасний поєдинок з Old Boys все-таки провели. І сьогодні дійсно підходять в позитивному настрої до колективу Нептун. 1-0 рахунок, але бачимо, що Фієста все-таки намагається десь налагодити взаємозв'язки. І десь, можливо, це вдається, десь і ні. Але Нептун створює моменти біля воріт суперників. Але такої вже переваги ми з вами, друзі, не помічаємо. І тут дуже обережніше. Потрібно зіграти. І в цій ситуації втрачає захисник м'яч. І там Фієста відразу пробиває. Таких моментів потрібно допускати в захисті Нептуну поменше. Тому що Фієста також команда, яка вміє помилки суперників використовувати. Якщо взяти колектив Нептун, Нептун грав поєдинок 21 жовтня. Це був поєдинок в цій групі, мабуть, найцікавіший, тому що Нептун зустрічався з сусідом турнірної таблиці Northern Athletic і здобув перемогу. На мій погляд, взагалі залегко, тому що Нептун постійно пресингував, постійно нагнітав і грав достатньо впевнено. Так, пропустили один гол, але, можливо, вдалася якась трішечки розслабленість, тому що Нептун в тій ситуації, ми бачимо, забили першими в тому поєдинку, а саме Сергій Михайлов, активний Сергій Михайлов, який сьогодні грає в нас в стартовому складі, на 37-й хвилині відзначився за свою команду. Потім, дійсно, Northern Athletic Дмитро Клименко зрівнює рахунок. І Дмитро Марчук на 56-й хвилині все-таки забиває за Нептун команду і встановлює кінцевий рахунок. Достатньо гра не була дійсно грубою, все ж таки тільки дві жовті карточки ми побачили, це Євген Бондаренко на 27-й хвилині та Анатолій Левенець на 90-й. Що цікаво, всі жовті карточки були з боку колективу Нептун, суперників взагалі не було. Тому гра не була жорсткою, достатньо поважно один до одного суперники. Поставилися. Зараз Нептун заробляє штрафний фактично в центрі. Зараз давайте дивитися за виконанням цього стандарту. Можна подавати до штрафного майданчика, але там потрібно спробувати зачепитися за м'яч.
довга передача вперед, голкіпер там пригає і м'яч відбиває. Здавалося, але до м'яча голкіпер, як показує на ситуація, все-таки не торкається. Просто контролюючи вихід м'яча, зараз відворіт уже розіграно, Фієста намагалися вибігти в атаку, боротьба в центрі, арбітер фіксує порушення з боку гравців Фієсти і Нептун буде пробувати стандарт. І довга передача вперед, дошло номинанчика, там боротьба триває, голкіпер до рук м'яч забирає, дуже швидко розпочинає розвиток атаки своєї команди. Фієста чудово розбігається в атаку, небезпечний момент може бути, прикриває корпусом, там гравець Фієсти м'яч, але я так розумію, що було положення за грою. Арбітер фіксує. Дійсно, моменти є, але їх потрібно доводити до логічного завершення, і все буде гаразд. Тут я згідний з футболістом, який є, чи то з футболістом, чи то когось із лави запасу, що є моменти, потрібно додати в активності. Так, бачимо зараз втрата знову Нептуна на полоні суперників і порушення правила. Порушення відбувається, стандарт потрібно розіграти. Поспішив зараз гравець Фієсти. І бачимо, розіграє м'яч. Нагорний Дмитро. Відразу на лівий фланг перевів, але залегко Фієста втрачає м'яч. Та і Нептун відразу довгу передачу намагалися виконати, але до адресата м'яч не доходить, м'яч покидає межі поля. Фієста з м'ячем. Передача вперед. Перехоплюється. На лівий фланг. Розвертають Нептуни атаку своєї команди, там боротьба триває. І арбітер фіксує порушення правила. Саме від гравців Фієсти. Нептун штрафний буде розігрувати. Далеко від штрафного майданчика буде виконуватися цей стандарт. Але спробувати потрібно. Знайти якогось партнерів попереду. Але ні, все-таки з ближнім партнером намагався розіграти. І розіграв футболіст Нептуна. А, чудовий дрібліс ми бачимо. Шукає момент для удару. Футболіст, але при цьому там дуже щільна оборона від Фієсти змушує все-таки пробити вкрай неточно. Триває боротьба. М'яч покидає межі поля. Фієста вкидання буде виконувати. Невдала передача. Бачимо дуже багато браку у гравців Фієсти. Можливо, цей не дозволяє вибігти швидку атаку. Нептун активно пресингує суперників фактично в штрафному майданчику. І вдається там вибити м'яч за межі поля захисникам. Нептун знову дуже швидко перехоплює м'яч, дуже легко. Особисто на мій погляд. Вкидання заробляють. Виконується вкидання, непоганий розіграш, аж захисники знову м'яч вибивають, розряджають ситуацію біля своїх воріт. Це дає можливість повернутися
в'їзді в свій штрафний майданчик і спробувати все-таки закрити вільні зони, не дати можливості виконати Нептуну Загостричу передачу. Кидання виконується далеко вперед. Боротьба. Високо піднімаючи м'яч, намагалися вийти з оборони Фієста, але заробляє стандарт дуже швидко. Фактично в один дотик розігрується цей стандарт. Зараз тримають м'яч. На голкіпера грають. Нова передача вперед на закидання. Розрахунку, що хтось з партнерів зможе все-таки вибігти за спини захисників, але нікого там попереду не було. Та й важко за такий м'яч було зацепитися відповідно в цій ситуації. Вкидання для Фієсти. Нептун відразу, здавалося, хотіли зачепитися за м'яч, але суперники не дали такої можливості. Простріл намагалися виконати, але бачимо, не тримається м'яч двох команд, дуже часто все-таки втрачається. По володінню дійсно важко комусь віддати перевагу по моментах. Якщо не згадувати пенальті, то в принципі достатньо рівна гра двох команд. Трішки по моментам гостріше Нептун все-таки виглядає. Нептун зараз по центру розганяє свою атаку, є ліворуч підключення, але до штрафного майданчика відразу відбувається передача, там триває боротьба і Фієста виходять переможцями з боротьби. Відразу передача вперед, але це все в боротьбу. От точних передач ми з вами не так багато бачимо від Фієсти. Контролюють Фієста м'яч. І передача відразу середнього вперед. Переход є з підхоплення. Чудова передача. Оперативний простір є, потрібно загострити. Можливо, слід віддати точну передачу на партнера Сумбура, але захисники перші на м'ячі. І Нептуну вдається все-таки відбити атаку суперника. Якщо взяти по кращих бомбардирах двох команд, то Фуга Дмитро 7 голів в 15 іграх все-таки забив. А Півень Назар в 7 іграх 8 голів, що цікаво. І тут одне питання, чи зможе Фієста все-таки переломити хід поєдинку і ще в першому таймі спробувати зрівняти рахунок, це було б дійсно дуже добре для команди. Зараз через середні передачі здебільшого команда грає. І бачимо, зараз Фієста проводить свою атаку. Перевід на правий фланг, зміщення, удар по воротах, стійка. Стійка зараз в цій ситуації, достатньо класний удар відбувається. Ми бачимо, що просто прекрасний удар відбувається.
стійка рятує зараз Нептун від пропущеного гола. Навряд чи там голкіпер команди Нептун встигав зреагувати на потужний удар, обвідний удар, який дійсно влучає в стійку, дзвінка стійка, але Фієста намагається пресинувати в центрі, хоча і втрата відбувається, але при цьому не так довго. Все-таки без м'яча Фієсти знаходяться і відбирають суперника, і вже навіть встигаючи і втратити. Раз в цьому епізоді просто захисники м'яч виносять за межі поля. Нептун буде вкидати до штрафного майданчика зараз м'яч. Є така можливість, там велика група гравців підключається до атаки. І бачимо, удар блокується, м'яч покидає межі поля. Вкидання. Але перехоплення відбувається, Фієста перша на перехопленні, чудово обходить опонента, зараз гравець і активно набирає оберти. Нелідов Кирило по правому флангу, там намагався прорватися до воріт суперників і заробляє вкидання за межі поля біля штрафного майданчика суперників. Вдається Фієсті все-таки вибігти в атаку. І зараз заміна відбувається. Мала відбутися заміна, тому що хтось з представників зараз сказав, що заміна. Але поки продовжиться нас гра, Фієста намагається все-таки напружувати суперника. Непогано ведуть боротьбу хлопці. Вкидання зараз, бачимо, відбувається. А саме Годунов Руслан кидає м'яч за межі поля. Там намагалися партнери прийняти м'яч і порушення відбувається. І емоції, бачимо, бурлять. Вимагає там гравець, який травмувався перед відеоповтором, але в таких епізодах відеоповтор дивитися дійсно відеоповтор використовується здебільшого, якщо є якась небезпечна нагода там в штрафному майданчику. Так, тоді да. Забитий гол не по правилах там, або за положення за грою. А в таких епізодах, якщо ми будемо переглядати постійно відеоповтор, то дійсно це тільки затяжка часу. Якщо навіть відмашка. Взагалі в футболі відмашка, вона показується гірчичник, якщо арбітер бачить цей епізод. В цьому епізоді я так розумію, що арбітер все-таки десь не побачив грубості від суперників. А зараз бачимо, все-таки показує гірчичник в цьому епізоді для гравця Нептуна. І Фієста ближче до центру буде розігрувати стандарт штрафний. І вперед передача. І бачимо, удар через себе фактично відбувається. Але в цьому епізоді м'яч пролітає вище воріт.
Голкіпер Нептуна Колісніченко Денис зараз розіграє м'яч з партнерами. Ні, встановлює все-таки для партнера. Передача вперед. І на цьому завершується перший тайм. Повертаємося до перегляду нашого поєдинку, де Ф'єста зустрічається з колективом Нептун. 1-0 в першому таймі. Забито було гол з 11-метрової позначки. І відзначився нас гравець під 10-м номером. А саме Бондаренко Євген в тому епізоді. І таким чином 1-0 перемога Нептуна. Але не сказав би, що все-таки Нептун переграв повністю Фієсту. Так, Фієсті важко було створити якісь моменти біля воріт суперників, але при цьому все ж таки слід відзначати, що і Фієста огризалася. Декілька змогли збудувати позиційних атак, дуже швидких. При цьому навіть слід згадати, що був один удар точний, і, на мою думку, в стійку влучив в тій ситуації м'яч. І, можливо, десь трішечки стійка врятувала Нептун, тому що рахунок міг бути 1-1. Давайте нагадаємо стартові склади двох колективів. Нептун сьогодні грає в такому стартовому складі. 18-й Ізотов Ярослав. 10-й Бондаренко Євген. 25-й Василик Сергій. 22-й Данько Назар. 8-й Довгалюк Юрій, 33-й Зайченко Дмитро, 2-й Канавін Олександр, 1-й Колесніченко Денис, 6-й Красний Віталій, 21-й Левенець Анатолій, 31-й Маленчук Юрій, 3-й Михайлов Сергій, 30-й Півень Назар, 5-й Пастушенко Назар, 7-й Пономаренко Дмитро, 15-й Рижук Дмитро, 9-й Римбалович Валентин, 11-й Тілин і 4-й Халімоновський. Все. Стартовим складом Нептун ми завершили. Зараз Фієста. Фієста проводить зустріч в такому стартовому складі. Перший номер Бушко Сергій, 19-й Гайденко Богдан, 4-й Годунов Руслан, 14-й Каширець Павло, 15-й Косун Єгор, 9-й Кравченко Богдан, 18-й Маньковський Антон, 10-й Нагорний Дмитро, 11-й Нелідов Кирило, 6-й Остренко Іван, 8-й Ревін Микита, Фуга Дмитро без номера, 2-й Яцько Владислав та 1-й Сивко Зараз переходимо безпосередньо до гри. Поки що у нас рахунок незмінний, 1-0. Зазнає там пошкодження, бачимо гравець. Єсти, але все гаразд. Все гаразд, футболіст відновився і зараз невдовзі продовжить гру. Але бачимо, зараз саме Фієста володіє м'ячем на своїй половині. Передача вперед, триває боротьба.
І Півень відразу виконує передачу вперед. Але м'яч до адресата в цій ситуації не доходить. Фієста дуже швидко м'яч перехоплює, відбивається. Намагалися вийти з оборони до центру. Доходять, і там суперник м'яч перехоплює. Навіть Нептун заробляє стандарт. Достатньо непоганий стандарт. І давайте дивитися за виконанням штрафного. І удар відбувається. Але бачимо ці ситуації. На підхопленні грають Нептун. Фієста відбивається і зараз дуже швидко намагається вийти з оборони. Є оперативний простір на лівому фланзі, можна обіграти суперника. Чудово обіграє і момент може виникнути. Удар по воротах і голкіпер м'яч забирає до рук. А саме Колісніченко Денис буде розігрувати м'яч з власними партнерами. Нептун проводить атаку. Проводить атаку, там кружляє на половині суперників. Рибалович. Ліворуч виконав передачу, там продовжує контролювати м'яч. Нептун, чудова скидка. І бачимо, дуже чудово обігрується між собою зараз гравці Нептуна. Створюють напругу в штрафному майданчику суперників. Але задалеко Фієсті не вдається все-таки відбитися. Голкіпер зараз встигає зреагувати в падінні. М'яч вибиває на котовий. І котовий перший в сьогоднішньому другому таймі буде виконуватися саме командою Нептун. Є велика група гравців. Можна спробувати поборотися, виграти верхову дуель в захисників. Подача, але захисники перші на м'ячі, відбиваються. Але потрібні точні передачі, потрібно дійсно поборотися, зачепитися за м'яч і виконати передачу точно на партнера. Сумбур, бачимо, відбувається біля штрафного майданчика Фієсти. Фієста підбирає м'яч. Поки не поспішають виходити з оборони. І зараз бачимо там голкіпер далеко вперед м'яч вибиває. Втрачає м'яч Фієста, але і суперники не змогли правильно розпорядитися з м'ячем. Лівим фланом зараз атакують ворота суперників. Передача в центр. Перехоплюється. І зараз вкидається в очі, друзі, що зараз на зустрічних курсах намагаються діяти. Дві команди. Ніхто не відсиджується в обороні. І бачимо зараз високо піднімаються гравці Фієсти. Ну, хтось за неї пошкодження. А це гравець Фієсти на правому фланзі. Буде надаватися медична допомога. Надіємося, що все гаразд. Гравець зможе вернутися в стрій і продовжити гру. Go ahead.
І зараз готується заміна у Фієсти. Там бачимо, вже одягнув футболку. РВС під п'ятим номером. І, можливо, заміна саме буде у команди Фієста за замість травмованого виконавця. Так, саме замість травмованого виконавця за межами поля саме надається там допомога гравцеві. І зараз Нептун буде стандарт виконувати на своїй половині. Подача далеко вперед виконується. Чіпляється в штрафному майданчику нападник, але бачимо, арбітер фіксує положення за грою. І зараз Фієста розіграє від своїх воріт фактично. М'яч. 1-0. Дуже хиткий рахунок для Нептуна, тому розслаблятися не потрібно, а Фієста потрібно дійсно більш агресивніше, можливо, зіграти десь попереду, спробувати зачепитися за м'яч, от як зараз, наприклад. Це роблять і заробляють вкидання для своєї команди біля штрафного майданчика суперників Фієста. І це такі можливості потрібно створювати. Там і група виконавців підтягнеться, з партнерів хтось відкриється, можна обігратися. І подавати потрібно до штрафного майданчика. Але дуже щільно Нептун розташовується в захисній лінії і не дає можливості подати. Вже в центрі там намагається Фієста вдало грати, просто м'яч виносять за межі поля. І це зараз прекрасна нагода Нептуну заволодіти м'ячем. Що цікаво, тільки Нептун втрачає м'яч, втрачає пильність, там відразу виникає гострота біля їхніх воріт. Фієста відразу перехоплює і дуже швидко намагається входити в штрафний майданчик, віддавати передачі і загострити ситуацію. Фієста знову з м'ячем, арбітер фіксує порушення, потрібно стандарт розіграти на половині суперників. Так, з ближнім партнером м'яч розіграно. Можливо, це і правильно, тому що вперед, якщо віддавати, потрібно, щоб достатня кількість гравців було, і вони змогли поборотися за цей м'яч. Тому що при втраті відразу швидка відповідь Нептуна не забереться. В цьому я особисто переконаний. Зараз Фієста на лівому фланзі намагається зараз гравець обіграти опонента. Але відразу, тільки зміщення в центрі відбувається, відразу три суперника блокують. Півень втрачає м'яч. Падіння відбувається, розводить руками, там бачимо саме Каширець Павло. І бачимо просто прекрасну нагоду зараз Нептун не змог. Не використовує, там голкіпер рятує. Голкіпер прекрасно грає в рамці. І в цьому епізоді рятує свій колектив. М'яч переводить на Котовий. Котовий для Нептуна, подача. Удар відбувається і потрібно вибити м'яч. В цьому епізоді голкіпер трішечки невпевнено м'яч забирає до рук. І зараз є можливість у Фієсти розігнати свою атаку. Є вільні зони, їх потрібно використовувати. Нептун не безрішний в обороні. І можливості є, потрібно тільки їх правильно використати.
І також Нептун її пропускає. Небагато, але є прогріхи в обороні. Зараз і гра нас таким чином відбувається, що хитка перевага, зараз будь-яка атака, будь-яка контратака, якщо від Фієсти пройде. Порнеться інтрига. І так вона є, тому що зараз поки в один гол Нептун перемагає. Багато моментів створено небезпечних, але поки вони не реалізовані. І це дає шанси, дає можливості і надію все-таки Фієсті зрівняти рахунок. Удар відверто невдалий. Від гравців Нептуна м'яч покидає межі поля. І там колісний... Фієста розіграли, стандарт, дуже швидко м'яч втрачено. Нав'язують боротьбу в центрі для суперника Фієста. І зараз лівим флангом розганяє Нептун свою атаку, скидка в центр, захисники перші на м'ячі. Подача знімається з голови суперника. І бачимо, що в цій ситуації зараз Фієста намагається верхову дуель нав'язати супернику, але суперник виграє її. І Нептун комбінує на підступах штрафного майданчика суперника. Чудова скидка ліворуч. Намагається зараз обіграти фактично всю оборону, але там і Фієсті слід віддати належне відразу. Гравці розташовуються в штрафному майданчику, активно захищаються, активно переміщуються, намагаються не давати вільних зон для удару. І це дозволяє все-таки відбити атаку, хоча ненадовго. Це котовий. Третій котовий, до речі, в другому таймі ми бачимо у виконанні з того ж флангу, фактично, Нептуна. Подача. Невдало зараз виходить голкіпер, але там захисник страхує. Дається відбитися. Передача п'яткою не проходить до адресата. М'яч в межі поля покидає, а саме бачимо там Півень на себе приймає цей пас. І Фієста виконує вкидання на своїй половині. Далеко виконується вкидання. Падіння. І бачимо зараз за емоції, може ж гірчичник отримати гравець Нептуна. Але ні, все гаразд. Піднімається. Годунов Руслан. Продовжує зустріч. Передача вперед. І зараз Фієста буде продовжувати все-таки будувати атаку своєї команди. Бачимо, немає таких ударів зараз в другому таймі. Правий фланг активний. Є можливість дати точну передачу, але перехоплення відбувається. Фієста відбирає дуже швидко м'яч на своїй половині. Обігрується між собою гравці. І бачимо, що передача праворуч проходить. І подача достатньо непогана. Подача, але в цьому епізоді голкіпер до рук м'яч забирає, дуже швидко розпочинає розвиток своєї атаки.
своєї команди. Нептун відразу. Футболісти пробивають, але захисники поки що в цій ситуації відбиваються. Ненадовго, тому що бачимо максимально на прузі тримають суперників Нептуну. І чудово обіграє свого опонента Михайлов. Прибуває по воротах. Михайлов, до речі, достатньо непоганий гравець. І також забиває голи. Цього разу бачимо, здебільшого я звик його бачити на флангах. Але в цьому епізоді бачимо більше до центру він підключався. І довга передача вперед відбувається. Там потрібно чіплятися за такі м'ячі, але м'яч покидає межі поля. Нептун кидання виконує. Вперед. Ще одне вкидання буде за межі поля. Максимально просто. Фієста намагається грати. Якщо є можливість вибити м'яч за межі поля, і це робиться. Зараз атака Нептуна, але остання передача виявляється неточною. І зараз ми бачимо, є можливість вибігти в атаку Кравченко Богдан. Веде боротьбу супернику і виборі для своєї команди вкидання. І бачимо, Годунов Руслан кидає м'яч, але це вкидання перехоплюється суперниками. Хоча і Нептун втрачає м'яч на підступах до штрафного майданчика суперників, але дуже швидко його повертає. І бачимо, не так довго тримається м'яч в двох команд. Можливо, зараз Фієста атакує достатньо непогано. Подача. Навіть удар відбувається, але м'яч мимо воріт прилітає і покидає межі поля. І відбувається заміна. Виходить. Гравець під 11 номером. Нелідов в крило з'являється. Підхоплення в центрі. От шукає, кому віддати передачу. Точно передачу виконує зараз. І забиває Нептун, відзначається 2-0 при таких подіях, які відбуваються на футбольному полі, це так, достатньо небезпечний рахунок саме для команди Фієсти. І вдруге в центра Фієста буде розігрувати м'яч. І Фієста зараз в атаці. Розіграно м'яч з центра. Зміщення.
виходить гравець до штрафного майданчика, і що? Чудовий простріл, і там захисникам вдається відбити потужну атаку суперників. Стандарт розіграно, і Нептун просто м'яч вибиває вперед, в центрі. Фієста намагається підхопити м'яч. Вдається це зробити, але після свистка арбітра. Розіграно м'яч. Фієса зараз тримає м'яч. На голки програють. До центру доходять Фієста, але суперник намагається там відібрати м'яч, але не змогли Нептун цього зробити. Хоча там і триває боротьба. Нептун атакує. Скидка, удар, голкіпер перед собою відбиває, але рятує свій колектив, але з другої спроби все-таки Нептун відзначається. І рахунок 3-0. Наступний поєдинок, що цікаво, Фієста зіграє з командою Катран. Також буде складний поєдинок, але це буде через неділю. В цьому поєдинку бачимо, трішечки не пощастило для Фієсти, хоча ще й грати. І Катран на першій позиції знаходиться. А поки що Фієста на четвертій. Але побачимо, чи зможе на четвертій позиції все-таки Фієста залишитися. Тому що там позаду суперники. Намагається все-таки наздогнати Фієсту. А саме такі команди, як Дарниця, Фенікс. Дарниця там відрив фактично в одне очко. І бачимо, тому тут потрібно спробувати, можливо, хоч один гол забити для Фієсти. І бачимо, ще одна подача до штрафного майданчика відбувається. М'яч мимо воріт пролітає. Далеко вперед вибивання. І Фієста заробляє вкидання. Кравченко віддає м'яч на Годунова. Годунов дуже швидко м'яч розіграє. І чудова комбінація може пройти, ліворуч передача. Передача до штрафного майданчика, не доходить до адресата, там захисникам вдається все-таки ліквідувати загрозу біля своїх воріт. І зараз Нептун намагалися дуже швидку атаку збудувати, але арбітер піднімає прапорець і фіксує положення за грою.
Голкіпер зараз з м'ячем. Дуже швидко. Розпочинає атаку своєї команди. За межі поля м'яч виходить. І бачимо, зараз доводить фактично. Нептун до логічного завершення. Поєдинок, незважаючи, що є ігровий час, але Фієсті нічого не вдається запропонувати в атаці. Так, є атаки в другому таймі. Навіть є простріли, забігання, непогано фланги працюють, але ударів дуже мало. Ударів дуже мало, точних. І арбітр, бачимо, фіксує положення з боку Нептуна. Нептун саме забігають за спину захисникам Фієсти. Десь трішечки захисна лінія помилилася. У двох епізодах голкіпер були моменти, рятував непогано. Десь і захисники підчищали, якщо десь голкіпер не зміг врятувати. Але все ж таки Нептун достатньо має збалансований, непоганий склад. Фієсти також сильний склад, але в цій грі ми бачимо, що, на жаль, Фієсті не вдалося суперникам запропонувати активну гру в атаці з великою кількістю моментів. Зараз відбувається подача, Сумбур. Можливо, зараз м'яч покидає межі поля. Саме Фієста цей стандарт розіграла. І Фієста буде продовжувати володіти м'ячем. Відбувається подача. Пробиває нападник по воротах, але м'яч прилітає мимо воріт. Довга передача вперед. Захисники вдало грає, просто м'яч вибивається подалі від штрафного майданчика. Зараз бачимо, активна така боротьба, верхова дуель проходить. Арбітер фіксує порушення з боку гравців Нептуна, і зараз в центрі стандарт буде розіграно з колективом Фієста. Годунов в центр віддає передачу. І на лівий фланг зміщення. Непогана передача, до речі, до штрафного майданчика. Скидка під удар, удар по воротах. Цікавий удар. Вище воріт м'яч прилітає, але міг і залетіти не так далеко від воріт, трішки нижче, і, можливо, обідним ударом намагався влучити гравець Фієсти. Далеко, передача вперед виконується, там боротьбу ведуть два футболісти. Але активно намагався пресингувати суперника нападник, і арбітер фіксує в цьому моменті порушення правила. А чи начебто і Фієста і проводить атаки, і контролюють м'яч, але не вистачає моментів точних ударів по воротах. Нептун дуже легко м'яч відбирає.
Навіть при втраті Нептун, якщо в першому таймі бачили активний пресинг там в центрі, фактично намагалися не давати супернику розвернутися, так зараз Нептун швидко переходить в атакувальні дії і ловлять свої моменти. А так як потрібно в ЄСТі бігти вперед, міняти ситуацію на футбольному полі, не завжди встигають повернутися в захисну лінію захисники. І Нептун дуже швидко через фланги, переважно це лівим флангом в другому таймі, проводять свої атаки. Дуже рідко міняють фланги на правий, але при цьому бачимо навіть зараз в цій ситуації заробляють кутовий. Подача, удар по воротах, м'яч прилітає вище воріт. Далеко вперед м'яч вибивається. Фієста підхоплює м'яч на половині суперників, але захисники там вдало грають, м'яч виносять за межі поля. Вкидання. Але вкидання виконано не точно. Хоча і там Нептун не активно атакували суперників, і Фієста відбір вступає, м'яч відбирає у суперників. І трішечки назад м'яч повертає на голкіпера своєї команди, намагається розтягнути щільне розташування саме суперників Нептуна і звільнити десь вільні зони для розвитку своїх атак. Зараз лівим фланом грають. І, власне, там Каширець Павло був з м'ячем, Каширець заробляє штрафний, Каширець і виконує його. Передача вперед. Боротьбу з Фієста програють. Захисникам вдається відбитися, але ненадовго. Фієста на перехопленні грає на половині суперників. Навіть удар відбувається. Здавалося, що саме партнер намагався знайти попереду гравець Фієста, але ні. Голкіпер м'яч забирає до руки і дуже швидко м'яч вибиває. Хоча м'яч і покидає межі поля. Кидання дуже швидко виконується. По центру можна спробувати збудувати. Передача проходить. Годунов приймає. Ліворуч грає. І там намагався центр віддати. Все-таки. Кравченко Богдан. І віддав передачу. Там партнер намагався прийняти м'яч і суперник порушує правила. Фієста дуже швидко стандарт центра розіграє. На лівий фланг спрямовується передача. Лівим флангом зараз є прорив. Можна спробувати пробити по воротах. Передача не доходить до адресата, там навіть підкат фактично в штрафному. Гравець Фієсти намагається кидатися під суперника. Але з цієї ситуації Нептун залегко виходить. Вкидання від Нептуна. І бачимо там відразу Канавін Олександр намагався точно передачу віддати. Вдалося це зробити, тому що Нептун залишається з м'ячем. Переводять вектор розвитку атаки на лівий фланг. Подача до штрафного майданчика. Точна подача. Бачимо, трішечки важко було приймати м'яч. Передача п'яткою проходить. Удар по воротах. Сумбур, рикошет. І бачимо, що все-таки фіксується положення за грою. І в цьому епізоді. І потихеньку час наш спливає, друзі. 3-0. Нептун перемагає поки що в нашому поєдинку. Є загострення на лівому фланзі, але передачі
саме до штрафного майданчика, не змогли Нептун віддати, змушені відкотитися трішки назад під активним пресингом суперників. І удар по воротах, цього разу вище воріт м'яч прилітає. І все-таки є можливість зараз голкіпера колективу Фієсти розіграти м'яч з партнерами. І перехоплення відбувається. Що цікаво, Нептун відразу перехоплює м'яч на половині суперника, але Фієста в конкретному цьому епізоді намагалася дуже швидко вибігти в атаку, але не виходять. Швидкі переходи від оборонних дій в атакувальні. Встигають Нептун перелаштовуватись також. І бачимо, зараз буде виконуватися штрафний. Фієста буде його виконувати. Велика група гравців двох команд в штрафному майданчику знаходиться. До цієї ситуації вдало захисники грали Нептуна, фактично не допускаючи ніякої помилки. І на цьому у нас матч закінчується. Перемога Нептуна 3-0.